В Україні розпочато опалювальний сезон. Це вже офіційно. Мер столиці Віталій Кличко приміром напередодні заявив, що житлові будинки поступово підключають до опалення. Скільки займе цей процес і яка взагалі ситуація з готовністю міста до старту опалювального сезону, поговоримо про це з Ксенією Семеновою, заступницею голови постійної комісії з питань цифрової трансформації та адміністративних послуг Київської міської ради. Пані Ксенія, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго ранку. Пані Ксенія, отже, перш за все, розкажіть про підготовку до опалювального сезону, як іде підключення, тому що, наприклад, я зранку попробував батареї, вони ще, на жаль, холодні. Які от взагалі, так, у мене так само. Які проблеми, з якими довелося зіштовхнутися проблемами, як іде підключення? Київ почав опалювальний сезон 12 жовтня. Станом на вчора підключено 151 заклад соціальної сфери, 29 шкіл, 75 садочків. Тому це така поки що невеликий відсоток закладів освіти в Києві. Поки не поспішайте скаржитися, що в вашій школі конкретно чи в садочку немає опалення, це займе деякий час. До кінця місяця мають бути підключені всі соціальні заклади, школи, садочки, лікарні. І вже почали підключати житлові будинки. Також очікуємо, що до кінця місяця житлові будинки теж будуть підключені. А з вашої точки зору, чи готова от зараз інфраструктура міста? Я особисто очікую, що можуть бути такі інциденти, як у нас зазвичай бувають з поривами теплотрас. Хоча частіше це все ж таки стається під час гідравлічних випробовувань, які місто проводить влітку. Тому очікування, що опалювальний сезон більш-менш запустимо. Більше питання і більше ризиків наразі щодо зими, щодо потенційних блекаутів і ракетних ударів з боку Росії по енергетичним об'єктам, наскільки місту вдасться запустити пункти незламності, знову-таки забезпечити енергетичну безпеку в столиці. Ось це питання мене дуже хвилює. І те, що стосується також комунальних послуг, це, наприклад, забезпечення газом тих будинків, які газифіковані. Це питання, яке не до досить широко в ЗМІ освітлюється, однак у нас є в Києві зараз проблема, що кілька сотень будинків не підключені до газу, тому що не вирішена бюрократична проблема із тим, хто буде обслуговувати внутрішньобудинкові мережі, не підписані договори між мешканцями будинків і Київгазом або керуючими компаніями комунальними. І це вже із приходом холодів схоже на проблему, тому що від газу люди готують їсти, гріють воду і так далі. Це для багатьох будинків в Києві критична ситуація зараз. До речі, ще декілька тижнів тому мер Києва Віталій Кличко заявив про заборгованість уряду перед Києвом. Вся справа в компенсації різниці в тарифах на тепло і водопостачання йшлося майже про 7 мільярдів. Чи є це от дійсно проблемою? І чи не затримається тепло для киян? Питання цієї заборгованості не пов'язано з відключеннями, з підключенням наразі до системи теплопостачання і проблеми газопостачання і стосунків між керуючими компаніями районними і Київгазом, унаслідок чого будинки не підключені до газу. Ось це питання заборгованості, вони не пов'язані. Я сподіваюся, що у заборгованості вирішить. Зараз це відключень, ніяких відключень нам у зв'язку із цим не обіцяють. Дякую вам дуже, пані Ксенія, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. І, звичайно, всі кияни, і не тільки кияни, чекають на тепло і на перемогу. Дякую вам дуже. Я нагадаю, це була Ксенія Семенова, заступниця голови постійної комісії з питань цифрової трансформації та адміністративних послуг Київської міської ради.